На нашій планеті є унікальний метал. Його ще називають металом майбутнього або ж просто космічним. Хоча насправді він не такий уже й фантастичний. Ба більше, Україна – одна з небагатьох країн світу, де його виробляють. І це не золото чи срібло, не сталь і не алюміній. Здогадуєшся? Тоді дивися уважно. Кольорова металургія – одна з найважливіших у сучасному світі галузей промисловості. Адже кольорові метали мають цінні властивості. Вони легкі, довговічні, тепло- та струмопровідні. А от чорні метали не мають таких переваг. Пригадай, які ти знаєш кольорові метали? Це, наприклад, алюміній чи мідь. А ще титан, магній, цинк, нікель, олово та інші. А ще є сплави, як от бронза чи латунь. Рівень розвитку та обсяги виробництва галузі кольорової металургії в Україні нижче, ніж чорної. Адже запасів руд кольорових металів у надрах нашої держави є значно менше. Тому кольорова металургія в Україні представлена окремими центрами, а не великими промисловими районами. Частина виробництва кольорових металів здійснюється з власної сировини, а частина – з імпортної. В Україні найбільшими є потужності для виробництва алюмінію, міді, титану та феронікелю. Алюміній – легкий метал, що використовують в авіаракетобудуванні, автомобілебудуванні, електротехніці, будівництві тощо. Навіть проста фольга – це дуже тонкий лист алюмінію. Вона є майже на кожній кухні, а ще фольга дуже класно шелестить. Виробництво алюмінію в Україні розділене на два етапи – виробництво сировини та виплавка самого металу. Для виробництва глинозему, концентрату алюмінієвих руд, збудували Миколаївський глиноземний завод. В Україні власної сировини недостатньо, тому цей завод орієнтується на імпортну і розташовується в порту. Чинник його розміщення – транспортний. Виробництво алюмінію з глинозему можливе також і на Запорізькому виробничому алюмінієвому комбінаті. Чинник його розміщення – енергетичний. Підприємство отримує електроенергію з Дніпро-ГЕС. 2014 року через політичні та економічні причини виробництво алюмінію та виробів із нього в Україні майже припинилося. Однак згодом розпочали виробництво алюмінієвої фольги, щоби покрити попит на внутрішньому ринку. З початком повномасштабної війни 2022 року обидва підприємства, як у Миколаєві, так і в Запоріжжі, тимчасово припинили свою діяльність. Феронікель – один із матеріалів, що використовують для виробництва сталі. Виробництво феронікелю в Україні ведеться на Побузькому феронікелевому комбінаті, що розташовується в селищі Побузьке Кіровоградської області. Причин такого розташування підприємства є кілька. Саме тут розташовані родовища нікелю, що є сировиною для виробництва. Електроенергію, якої потрібно дуже багато, виробляє розміщена неподалік Південноукраїнська АЕС. Поруч проходить залізниця, а відстань звідси до основних портів у Чорному морі становить приблизно 150 кілометрів. Побузький феронікелевий комбінат – одне з найбільших підприємств регіону, що і далі успішно функціонує та виробляє продукцію. Мідь чудово проводить електричний струм, тому її використовують у виробництві різних електроприладів та кабелів. Також її застосовують у багатьох інших галузях, зокрема в будівельній та хімічній промисловості, машинобудуванні тощо.
Потужності для виробництва міді в Україні були створені в місті Бахмут, що на Донеччині. Однак із початком повномасштабної війни 2022 року завод припинив своє існування. Титан називають металом майбутнього. А ще він дуже дорогий. Але це не просто так. Цей метал має унікальні властивості. Він найлегший та найміцніший. Також титан корисний у багатьох галузях промисловості, від машинобудування і до медицини. Саме з нього виробляють високоякісні імпланти, протези та різні медичні вироби. Україна – одна з небагатьох країн світу, де представлений повний цикл виробництва титану. Титанові руди розробляють у родовищах у Житомирській, Кіровоградській та Дніпропетровській областях. Пригадай, яке родовище титанових руд є найбільшим в Україні? Це Іршанське родовище титанових руд, що на Житомирщині. Тут також розташовується Іршанський гірничо-збагачувальний комбінат, одне з місць виробництва ільменітового концентрату. Саме він і є сировиною для виробництва титану. Потужності для його виплавки є й на Запорізькому титано-магнієвому комбінаті. І так, виробництво титану потребує великої кількості електроенергії, а в Запоріжжі створений великий енергетичний комплекс. Виробництво титану в Україні розвивається. Впроваджуються нові, енергоефективніші та дешевші методи виробництва. В Україні є величезна перспектива світового виробництва титану найкращої якості, тому ця галузь у нашій державі має велике майбутнє. Виробництво кольорових металів в Україні ведеться із вторинної сировини – брухту. Такий спосіб дешевший, екологічніший та простіший. А центрами виробництва є великі міста України – Київ, Харків, Одеса та Львів. Тому навіть твої старі чи зламані гаджети можна переробити, а метали використати повторно. Виробництво кольорових металів в Україні має і свої проблеми. Серед них – застаріле обладнання, що значно зменшує ефективність виробництва, а тому і собівартість продукції зростає. Ще один недолік – залежність галузі від імпортної сировини. Деякі з підприємств, що активно працювали раніше, зупинили свою роботу через воєнну агресію з боку Росії. Це сильно вплинуло на розвиток цієї галузі в Україні. Запам'ятай, рівень розвитку та обсяги виробництва галузі кольорової металургії в Україні нижче, ніж чорної. Частина виробництва кольорових металів ведеться з імпортної сировини. Найкраще розвинене – виробництво титану через великі запаси сировини. Центрами його виробництва є Іршанськ та Запоріжжя. Центри виробництва алюмінію – Миколаїв та Запоріжжя. Феронікель виробляють на Побузькому фероніколовому комбінаті в селищі Побузьке, що в Кіровоградській області. Потужності для виробництва міді в Україні були створені в місті Бахмут, що на Донеччині. Основні проблеми галузі – застаріле обладнання, висока собівартість продукції, залежність від імпортної сировини та воєнні дії. Розкажи про наш канал друзям, залишай коментар, підписуйся та став уподобайку.